Це волинська полька, яку на сцені Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва виконують танцюристи студентського ансамблю «Політехнік» з Києва. Танцюристка ансамблю Дар'я Черницька каже, намагалися урізноманітнити фестиваль різними номерами. Це Центральна Україна, Гопак, це Волинь, це Закарпатська Березнянка, це Єврейська Сюїта. Для волинської польки вбралися у костюми відповідного регіону. Особливість в жіночих коронках, в таких, як ви бачите, в мене на голові, в візерунках. Візерунок – це чисто Волинь. І кольором воно відрізняється, і сама вишивка костюму. Так само пояс, що не притаманно, наприклад, на Центральній Україні. Це виступ харківського ансамблю пісні танцю «Забава». Для них важливий обмін творчими ідеями. І за справжню сцену засумували, каже художня керівниця Лариса Стриян. Ми не були на сцені з 22 лютого 22 року. Останній був святковий заход у місті Харкові. Зараз ми виступаємо, але це в метро, в підвалах, в арт-укриттях. Трошки хочеться світла, хочеться звуку, хочеться живих емоцій. Волонтерка Наталя Вознюк каже, донатять для ЗСУ і артисти, і глядачі. На даний момент це на Бандеромобіль. Цьогорічні зимові візерунки – це 35-й ювілейний фестиваль, каже його постійний організатор Іван Гуреєв. Розповідає, учасники привезли емоційні хореографічні роботи. З Києва колектив на таку дуже щемливу тему, пов'язану з війною, але вона не напряму про війну, але про ті почуття, які зараз діти відчувають під час війни. За словами Івана Гуреєва, такі фестивалі не втрачають актуальності попри війну. Це знайомство, обмін емоціями і творчими ідеями. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.